Офіційно працевлаштовуються, знаходять житло, вчать мову країни, яка їх прихистила. Це про українців, які через російське вторгнення виїхали з України і намагаються адаптуватися на новому місці. Ірина Антоненко з Дніпропетровщини виїхала до Великобританії із сином та батьками. Дорога була довгою. Спершу тиждень діставалися до кордону України. Потім місяць чекали на візу в Молдові. До Англії прибули наприкінці квітня. За 2 місяці Ірина знайшла роботу. Каже, працює не за фахом, але задоволена. Її компанія не лише дала шанс їй, але й активно допомагає Україні. Яке воно – життя за кордоном та про що мріють українці, які залишили серце вдома? Наш наступний сюжет. До Англії українські біженці можуть потрапити за 2 програмами – «Будинки для України» та «Програма допомоги сім'ям з України». Перша розрахована на українців, які не мають родичів в Об'єднаному Королівстві. Правда, аби потрапити до країни, потрібен спонсор, готовий надати своє житло не менше, ніж на 6 місяців. За цією схемою українці можуть в Англії працювати, навчатися, отримувати медичну та фінансову допомогу протягом 3 років. Єдине – знайти спонсора людина має сама. Ірина Антоненко з близькими приїхала за родинною програмою. В країні вже багато років мешкає її сестра, яка й прихистила їх на перший час. Але одразу по прибуттю Ірина почала шукати роботу. Життя в Британії доволі дороге. Тут для того, щоб навіть щоб мати змогу орендувати квартиру, треба пройти ряд перевірок, в тому числі і ряд фінансових перевірок і право на працю. Якщо ти тут офіційно не працюєш і не маєш офіційного доходу, то тобі ніхто житло не дасть в оренду. Ірина з сином та батьками мешкає у Нортгемптоні. І вже понад місяць жінка працює. Вона адміністраторка з логістики у великій компанії. Знайшла роботу сама, на ярмарку вакансій. Підійшла до роботодавця, відправила резюме, пройшла співбесіду. Потім Ірина підтвердила свій рівень англійською. Жінка зізнається, ще складно, але у вересні в неї за планом ще одні безкоштовні мовні курси. На роботі її розуміють. І хоч в кожного з англійців свій акцент, вона на 90% також тямить, про що говорять колеги. Робочий день стандартний, з 8 до 17, але перерва лише півгодини. Я вважаю, що Аріна чудово виконує свою роботу і є чудовим доповненням до нашої компанії. Перші 2 дні після приїзду транспорт для українців безкоштовний. Потрібен лише паспорт і квиток на літак з датою перетину кордону. Соціальні виплати залежать від програми, розповідає Ірина. Її родина, навіть попри те, що їх прихистила рідня, має право на всі виплати, як і британці. Зокрема, від джоб-центра, по-нашому – центру зайнятості. Як тільки ти перетинаєш кордон, ти маєш право податися на цю виплату і вже протягом 1 місяця ти її отримуєш. Також є виплати для мам на діток, в залежності від того, скільки діток. Я, наприклад, у мене один син, я отримую 87 фунтів щомісяця. Назар, син Ірини, закінчив в Україні 5 клас, але в Англії довелося знову йти до школи, бо там вчаться до середини літа. Жінка каже, англійська в нього була невисокого рівня, але він швидко адаптувався. Зараз підтягує мови та готується переступити поріг вже середньої школи. Мого сина було 2 випускних. Класно. Він в минулому році мав випускний з початкової школи в Україні, і в цьому році він знову мав випускний з початкової школи, але в Британії. Він в мене такий талановитий хлопчик, навіть йому за цей короткий термін, що він навчався в цій школі, йому дали диплом як геніальному математику. Ірина зізнається, вона вдячна і країні, яка її прихистила, і компанії, де їй дали роботу. Тим більше фірма допомагає ЗСУ і згуртувала навколо себе інших. Англійці збирають гуманітарку, вже відправили не одну вантажівку життєво необхідним для українців – речами особистої гігієни, ліками, дитячим одягом, продуктами. Крім того, компанія Ірини купує і переправляє в Україну машини для українських захисників та спецтехніку для рятувальників. На Україні. Ми робимо все можливе і продовжимо робити усе можливе для людей з України. Як зазначив Борис Джонсон, ми повинні разом допомогти українцям перемогти у війні з Росією і людям, які приїхали з України. Тому для нас має велике значення турбота про Україну та українців.
В Нордгемптоні зараз живуть з півтисячі українців. Влада та бізнес організовують для них благодійні ланчі. Люди спілкуються та говорять про допомогу біженцям. Зараз українська спільнота готується святкувати День незалежності України. На концерті зіграє на фортепіано і син Ірини Назар. Я люблю Україну, я мрію про повернення і мрію про найскорішу перемогу. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».